Чому свистить слуховий апарат? Перше. Неправильне розташування у вусі може бути причиною свисту. Важливо правильно і герметично встановити пристрій. Друге. Застарілі вкладки можуть спричинити свист. Рішення – виготовити нові вкладки. Третє. Накопичення вушної сірки може викликати відбивання звуку. Вирішення – видалити сірчаний корок. Четверте. Підвищена гучність в апараті. Рішення – звернутись до спеціаліста для кращого налаштування апарату. П'яте. Взаємодія з головним убором. Свист припиниться, як тільки ви вдягнете головний убір або трошки зменшить гучність в апараті. Шосте. Пошкодження трубки може спричинити свист. Вирішення – заміна трубки. Сьоме. Апарат вийшов з ладу. Зверніться до спеціаліста, і він з'ясує причину свисту та допоможе його прибрати.